Я знаю, що вже багато хто настроївся, що вже спати, відпочивати. І це добре. Ще трошки, і всі ми підемо відпочивати додому. Хтось, може, вже почав, і це так само добре. Ви знаєте, що зміна діяльності – це також відпочинок свого роду. Правильно я кажу? Правильно. З нами згідна людина, яка тільки що говорила цю важливу лекцію, і спеціаліст. Тому прислухайтеся. Зміна таких кадрів, так, зміна діяльності – це також важливо для нас. Дещо важливе і цікаве також я хочу цим поділитися з вами сьогодні. Отже, знов нова, сподіваюся, цікава буде історія для вас. 1974 рік. Ця жінка, її звати Марина Абрамович. Це така відома, достатньо відома югославська, ще колись в Югославії, відома така художниця. Вона відома тим, що втілила в життя, саме в 1974 році, втілила в життя свій проєкт під назвою «Ритм нуль». Хтось чув, може, про цю? Ви чули? Супер, добре. Добре, я не знаю, можливо, ви знаєте те, що я зараз скажу, напевно, знаєте цю історію, так? Не всі знають, тому розказую далі. Отже, ідея експерименту, вона хотіла провести експеримент, ідея експерименту була в наступному. Насправді, ідея була хорошою, простою, елегантною. Протягом 6 годин дозволити людям набути повної влади над тілом іншої людини. Ну, я трошки поясню, це насправді нічого під собою не мало поганого, такого негативного, але вона не знала, як розгорнуться події. І отже, у виставковому центрі в Неаполі, Італія, Марина стала перед довгим столом, на якому перед нею було покладено 72 різних предмети. Ну, там були такі звичайні там, квіти, мило, ножі також були, леза були. Тобто було щось і добре, приємне, було і те, що чим можна завдати і ран. Ну, на жаль, було так. Перед собою Марина Абрамович поставила табличку з інструкцією. І інструкція наступна була. Там було написано великими буквами інструкція. На столі 72 об'єкти, які можна використовувати так, як хочете. Як ті, хто прийде, подивитися, можуть використовувати як хочуть по відношенню до неї. Я об'єкт, вона написала. Протягом цього часу я беру на себе повну відповідальність. Тривалість 6 годин. З 20.00 до 2 ночі. Ну і ви собі зараз можете вже думати, вигадувати, що могли б зробити з цією жінкою. Ну і дещо видно вже на цьому кадрі. Так, щось брали, малювали по ній. І ось свідчення самої цієї жінки, Марини. Вона каже, спочатку глядачі дуже хотіли зі мною пограти. Ну, порозважатися, там просто щось хороше зробити. Потім вони стали дедалі агресивнішими. Це були 6 годин справжнього жаху, вона пише. От людина просто взяла на себе відповідальність, стояла і очікувала, що інші люди можуть по відношенню до неї зробити з тими 72 предметами. Вони відрізали мені волосся, вона пише, потім почався жах. Мені відрізали волосся, встромляли в тіло шипові троянд, різали шкіру на шиї, а потім наклеїли пластир на рану. Ось наступний кадр, вже більше детальніше показує, що з нею зробили. І потім сталося ще навіть більш таке жахливе, я не буду все розповідати. Але ну, робили зовсім нелюдські вчинки. Після 6-ї години перформансу я зі сльозами на очах гола пішла на зустріч глядачам. Через що вони буквально вибігли з кімнати, бо зрозуміли, що я ожила, перестала бути їхньою іграшкою і почала керувати своїм тілом. Я пам'ятаю, що прийшовши в готель цього вечора, я подивилась на себе в дзеркало і виявила у себе пасмо сивого волосся. За один вечір, уявіть собі. Я хотіла показати одну річ. Це просто дивно, наскільки швидко людина може повернутися у дикий печерний стан, якщо їй це дозволити. Отриманий мною досвід говорить про те, що якщо залишити рішення за публікою, тебе можуть вбити. І, здається, оця історія вона нам показує, наскільки світ, наскільки люди можуть бути жорстокими, правда? Хочеться нам всім вірити, що люди, що людство, воно має якусь надію, так? На добро. Ну, ми всі хочемо добра і, ну, якби, бажаємо, в першу чергу, звичайно, собі, ну, це проблема. Але треба бажати і іншим добра. Але бачимо, що світ наш, практика показує, що ось так. Людина взяла на себе відповідальність. І навіть ще тоді казали, колись було краще. Ну, можна тільки собі
уявити, що б зробили зараз з людиною, якщо б вона так стала і дозволила з собою зробити все, що прийшло в голову всім охочим. Ну, але сьогодні саме про це ми трошки пороздумаємо. Ми будемо шукати відповідь на дуже важливе питання і на питання, яке точно кожен з вас, кожен з нас людей ставив перед собою, як мінімум раз в житті. Як мінімум ми це питання ставили тоді, коли почалася повномасштабна війна, коли ще в 2014-му все почалося. І це питання звучить так. Чому у світі так багато зла? І друге пов'язане з ним. Чому помирають і страждають невинні люди? Ставили собі таке питання ви колись чи ні? Можливо, і зараз ми з цим питанням сидимо і тут і думаємо, чому так відбувається? Чому так багато зла? Чому наш світ наповнений злом? А я нагадаю, що ми будемо шукати відповідь у Біблії, книзі книг, Слово Боже це. І в нас є такий принцип, таке гасло. Якщо це є в Біблії, я цьому вірю. Якщо щось суперечить Біблії, то це не для мене. Тобто ми свої відповіді на ось це питання, як і всі питання цих вечорів, будемо брати на основі Біблії. Отже, щоб знайти відповідь, потрібно дослідити, з чого все почалося. І ви знаєте, коли відкриваємо ми Біблію, ми бачимо там боротьбу. Боротьбу між добром і злом. Ми вже так це сприймаємо як даність, ми живемо в цьому світі. Біблія нам розповідає і розкриває цю боротьбу між добром і злом, між Богом і іншою стороною, сатаною. Коли ми з вами відкриємо книгу «Об'явлення», 12 розділ, це остання книга Біблії, і там записаний ось такий текст. «І сталася на небі війна». Здається, от ми зараз живемо під час війни. На небі війна? До чого це? Ми знаємо, що зараз по небу летять ракети на нас. Ми ставимося якраз в цих умовах собі запитання. Чому так? До Бога ставимо запитання. Боже, чому так? А тут ми читаємо, на небі сталася війна. Читаємо далі. «Михаїл та його ангели вчинили зі Змієм війну. І Змій воював, та ангели його. Та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був Змій, великий вуж, стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить увесь світ. І скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Отже, ми читаємо про те, що почалась на небі війна. Але чому і звідки вона взялася там, на небі? Здавалося б, там мало бути все ідеально, правда? Ми б хотіли, щоб і на землі було все досконало. І ми вчора говорили, до речі, якщо ви пам'ятаєте, про те, що Бог так і створив все досконало. Звідки ж прийшло оце зло? І тут з'являється ще більше запитань. Звідки взявся цей Змій? Хто він такий? Чому це сталося? Знову ж таки, книга Біблія, вона нам повідомляє, а чому і звідки все прийшло? Книга пророка Єзекіїля, це Старий Завіт. Вже ми читали з Нового Завіту, тепер читаємо Старого, тому що, щоб зрозуміти Біблію, треба читати її повністю. Отже, ми відкриваємо 28 розділ, і там написано: «Так говорить Бог, ти печать досконалості, повен мудрости і корона краси». Ми розуміємо цей текст як опис того, що, яким був створений оцей величний ангел, який потім, на жаль, став проти Бога. І зараз прочитаємо, як сталося так, що він повстав проти свого Творця. «Ти помазаний херовим, коронити, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлося на тобі несправедливість». Багато людей скаже, так це Бог створив цього демона. Бог створив сатану, і тепер з'являється ще більше запитань. Що ж це за Бог такий, який мучить людей? Він спеціально сам створив того сатану, він спеціально людям дозволив зрішити. І тепер багато людей дійсно так вважає. І тепер він дивиться, сидить на своїх хмарках і дивиться, як ми мучимося. Багато людей в цьому світі думає саме так. Чи так це є насправді, Біблія нам відповідає. Але те, що ми прочитали, воно говорить не про те, що Бог створив сатану. Там написано, що Бог створив досконалого, ідеального ангела, в якому не було ніякої недосконалості, ніякої плями темної. І ми далі прочитаємо, а що ж сталося з ним? Стало високим твоє серце через красу твою. Ти занапастив свою мудрість через свою красу. Отже, ми приходимо до висновку і бачимо, на що Біблія нас наштовхує. Господь, який любить всіх,
по Біблії ми читаємо «Бог є любов» і далі ще задаємо цей текст. Він створює все добре, гарне і досконале. Але правління Бога, воно засновується на дуже важливому принципі. І це той принцип, який всім нам подобається, друзі. Просте слово і всім зрозуміле і бажане – любов. Багато людей скаже, звідки тут любов? Ми живемо у світі, де любові, ну, немає. Насправді, коли ми дивимося на те, що творив Бог, Він творив все досконале. І в чому заключається любов Божа? Любов – це те, до чого не можна примусити. Ви згідні? Ви не можете підійти до когось і сказати, я хочу, щоб ти мене любив, чи ти мене любив. Або заплатити гроші, так? Ну, людина ця, вона буде робити вигляд, що вона вас любить. Але насправді всередині цього не буде. Ви знаєте, Бог, який творив людину, Він знав, якою Він її творив. Він її творив зі свободою вибору. Тому що любов має під собою поняття якраз свободи вибору. І я можу вибрати, любити або не любити. Я можу вибрати, йти за ним, чи йти проти нього. Так? В цьому випадку, за Богом або проти Бога. Бог, як творець усього, Він показував все найкраще своїм творінням і творив їх досконало. Але все ж таки Він дав свободу вибору. І ми бачимо, що оскільки ця свобода вибору має під собою оцю основу любов, Бог не може сказати, так, я твою свободу забираю. Тому що що? Тому що це вже буде не любов. Там, де немає свободи вибору, любові там немає також. І так як Бог є любов, Він творив людину такою, яка добровільно буде спілкуватися з Ним. Добровільно буде Його любити. Ви знаєте, зараз якраз час, коли люди створюють роботів. Кажуть, що штучний інтелект скоро завоює весь світ. І взагалі там люди кажуть, скоро все замість нас будуть робити роботи. Бог не хотів творити роботів для себе. Тому що робот – це така безжиттєва якась субстанція, це якась шматок заліза, який може з тобою покомунікувати. Зараз є роботи, які навіть емоції показують, які навіть вчаться від людей, які зчитують емоції людей, слова людей, і намагаються їх імітувати. Але це тільки імітація. Насправді робот, він ніколи не зможе по-справжньому полюбити, тому що в нього немає оцих всередині серця, немає розуму, інтелекту його. Це штучний інтелект. Господь не хотів творити роботів. Бог створив живих істот. Нас, людей, ангелів своїх, створив їх досконалими, при цьому дав право вибору. Про цього ж величного ангела, який повстав проти Бога, написано в книзі Ісаї. До речі, книгу пророка Ісаї називають Євангелієм Старого Завіту. Всім рекомендую її прочитати. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої. До речі, звідси якраз береться ім'я Люцифер. Чули, напевно, ім'я Люцифер, так? Це, ну, ніби, як кажуть, справжнє ім'я сатани, але насправді те, що в нас перекладено як «син в зірниці досвітній», насправді воно там на латині звучить як «Люцифер». Читаємо далі. «Ти ж сказав Бог у серці своєму, зійду я на небо, по вищі зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, у подібність Всевишнього». І отже, ми приходимо до висновку і бачимо, чого жадав оцей ангел. Величний, досконалий ангел, створіння Боже, який повстав проти свого Творця. І ми бачимо, що він хотів більш високого положення. Це погано чи добре? Як ви думаєте? Погано хотіти чогось кращого? Це нормально, це добре. І для нас людей це добре. Але була далі більша проблема. Справа в тому, що ми, те, що ми прочитали, Бог його і так поставив найвищим вже. Ми читаємо, з того, що ми прочитали, складається враження, що це був дійсно найкращий з ангелів. Найвищий з ангелів. І вище вже був тільки Бог. І справа в тому, що цей ангел, який насправді був творінням, він про себе подумав ще більше. І він подумав, а чого це я маю бути на місці творіння? Я хочу бути на місці Творця. Але знаєте, це взагалі абсурд. Бо це приблизно те саме, як інколи діти можуть наші підійти і кажуть, я хочу бути твоїм татом або мамою. Ми кажемо, це нереально, це не може бути таке, тому що ми тебе народили. Ні, я хочу бути твоїм татом. І людина не розуміє, що так воно є, що так може бути.
Сатана, Люцифер, він повстав проти свого Творця, проти свого батька, захотів його престол, він хотів посісти престол Бога. Він захотів правління та владарювання, яке є тільки в Бога. В цьому був корінь цієї великої проблеми. Але з'являється ще одне питання. А як Бог мав зустріти цей виклик? Що мав зробити з свого боку Бог? Знаєте, багато людей кажуть, що треба було знищити його прямо тоді, або взагалі не створювати. Ви згідні з такою ідеєю? Тоді б не було зла. Так багато хто каже. Ну, це тільки гіпотеза, так, ми не знаємо, ми не можемо це перевірити. Але багато людей кажуть так. Чому Бог не знищив зло на самому початку? Чому не вирізати оцей корінь, і тоді зло б не розповсюдилося? Ви знаєте, є дві проблеми. Перша – це те, що вже було сказано. Тоді б не було любові і, відповідно, не було би права вибору, свободи вибору. Тому що як тільки ти обираєш щось інше, Бог каже, ні-ні-ні, це не йде, це не підходить, це не добре. Інша проблема була в тому, що у всьому Всесвіті всі жителі, ми читаємо про те, що Бог багатьох створив, багато жителів Всесвіту є, і ангелів цілі там мільярди, мільйони їх там є. І справа в тому, що так як один повстав проти Бога, якби його одразу знищити, з'явилося ще більше запитань у інших. Є такий приклад, ми можемо привести приклад зараз. Ми живемо в такій, ну, сподіваємося, демократичній державі. Але якщо би хтось повстав на президента, і тут одразу цю людину вбивають. Скажіть, з'явилося більше запитань у інших людей чи ні? 100%. Подумали б, ага, а може він насправді був не злодієм, а може він насправді був не злою людиною, той, який повстав. Значить, щось він знав більше. Ми так часто думаємо, так, ну я не буду приводити приклади, тому що в нашій державі є і приклади такі плачевні, коли дійсно за правду людей прибирали, скажімо так. Бог не прибирав ось так своє творіння одразу, як тільки побачив, що щось не так. Тим більше Бог знає майбутнє. Багато людей каже, а треба було не створювати його. Але запитання в тому, а де ж тоді любов Божа, якщо він не дає права? До речі, Сатана він поставив якраз під питання правління Боже. Він каже, в цьому зародилася якраз ця боротьба, ця війна на небі. Він сказав, що Боже правління, воно не є справедливим. Він почав підбурювати інших ангелів, ми читаємо про це в Біблії. Він почав казати, Бог, він править, ну так собі, якби я був на його місці, я б точно для вас зробив краще. Ну, нам це знайомо, правда? Нам політики так розказують. Але це все бере корінь десь звідти, ви знаєте, тому що обман, в Біблії, до речі, він названий батьком обману Сатана. Він повстав проти Бога. Бог обрав мудрий шлях. Бог обрав мудрий шлях, тому що для того, щоб весь Всесвіт, всі жителі і всі ангели пересвідчилися в тому, що правий Бог, що його правління краще, ну, хтось мусить правити Всесвіт. Всесвіт не може триматися сам по собі. Ми читаємо в Біблії, що Всесвіт створений Богом, і він своєю силою і існуванням тримається все. І наше дихання в тому числі. І якщо би Бог сказав, ну все, я даю тобі кермо, іди і роби, все на світі померло. Тому що оцей великий ангел, який був створений, він не мав в собі ніякого заряду. Це схоже на те, як лампочка. Вона працює тільки тоді, коли що? Коли в нас працюють, до речі, підключення, скоро почнеться, напевно. І лампочки наші всі, хоч вони будуть вкручені там, де треба, хоч вони робочі будуть, але не буде електроенергії, і в цьому проблема. Бог – це є оця енергія, яка дає життя всьому. А творіння – воно лише творіння. І воно не має цієї енергії, яка дає життя іншим. Яка може давати життя іншим. Сатана захотів бути тим. Бог каже, ні, давай подивимося, до чого приведе твоє правління. Але у нас постають інші запитання. Як ми вже сказали, любов, вона залежить від вибору, це дуже важливий принцип. Ми читаємо про те, що Бог каже, я не можу більше дозволити тобі знаходитися тут, на небесах. Я не можу дозволити тобі зводити інших ангелів. І скинений був змій великий, вуж стародавній, те, що ми вже прочитали на початку. Що зветься диявол Сатана, що зводить увесь світ. І скинений був він додолу, і з ним його ангели були скинені.
Багато людей кажуть, ага, Бог одразу скинув на землю і сказав, ви там розбирайтеся з цими проблемами. Як планета залучилась до космічного цього конфлікту? Книга Буття, ми повертаємося з кінця Біблії на початок, для того, щоб зрозуміти, а що ж відбулося на самому початку. Коли Адам і Єва були створені, ми вже про це сказали, вони були створені також зі свободою вибору. І це фундаментальний принцип існування Божого царства, Божого правління. Він не може не дати вибору людині, тому що людина, як і ангели, це вільні істоти. Можуть вибрати те, а можуть вибрати інше. Звичайно, Бог каже, виберіть добро, тому що без мене ви не можете жити взагалі. Але ми бачимо, ангел вибирає щось інше. І потім, коли оцей ангел він приходить на землю, на якій існує дерево пізнання добра і зла, і дерево життя, ми про це читаємо в книзі Буття, то багато людей кажуть, а чому Бог дав оцей вибір людині? Навіщо там стояло дерево? І відповідь та сама. Тому що свобода вибору. Бог дає свободу вибору людині. Цікаво, що коли ми відкриваємо книгу Буття, то ми читаємо там про те, що Бог попереджав Адама і Єву, і їм він конкретно сказав, якщо ви підійдете і з'їсте плід цього забороненого дерева, ви помрете. І ми бачимо, коли приходить спокусник, він каже, Бог сказав, що ви помрете. Та ні, насправді не так, ви не помрете, вам ще краще стане, ваші очі відкриються, ви побачите те, чого ви не бачили до цього. Він почав обманювати їх, ця така пелена обману оповила їх, і сталося так, що люди, які мали б довіряти більше своєму творцеві, довірилися творінню, яке повстало проти Бога. Ось таким чином наш світ, наша земля війшла якраз у цей космічний конфлікт або велику цю війну вселенську. Що каже сатана? Відає Бог, що того дня, коли будете з нього виїсти, з того плоду, ваші очі розкриються, станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Бачите, він хотів бути Богом, і він тим самим взяв людину. Людина також має цікавість до чогось нового. І до чого це призвело? Ми є свідками. Хвороби, війни, конфлікти, переживання, як в сім'ях, як вдома, так і за межами дому, так і між країнами, і ми є прямими свідками цього всього, що відбувається в нашому світі. Після того, як Адам і Єва з'їли заборонений плід, вони відчули почуття провини та занепокоєння. І ви знаєте, це занепокоєння, воно живе зараз у світі. І тому, коли ми ставимо перед собою запитання, а чому? Чому так відбувається? Кожного дня прильот в Кривому Розі, десь у Львові, в Сумах нещодавно, в Одесі, і люди буквально до Бога піднімають очі і кажуть, Боже, чому? Де ти? Куди ти дивишся? Відповідь з Біблії ми вже прочитали. Коли людина згрішила, а в Біблії написано, що грішимо ми всі, так як наші прабатьки впустили цей гріх на нашу територію, тут він панує. Бог також втручається все, він зупиняє. Але є гріх, він діє, і Бог дечому дозволяє ставатися. Ми про це трошки далі поговоримо. Гріх призводить до конфліктів і розділення між людьми. Ми є свідками цього. Гріх призводить до занепокоєння, страху, страждання і, зрештою, смерті. Хто несе за це все відповідальність? Ще одне питання, на яке важливо дати відповідь. Хто буде відповідати за все це? І ви знаєте, багато людей зараз роблять величезну помилку. Вони кажуть, це Бог винен. Тому що Бог створив отого сатану. Бог створив людей, дав їм можливість вибирати. Вони вибрали щось недобре. Значить, і Бог має нести відповідальність. Але чи правда це? Та сама Біблія повідомляє. Фундаментальний принцип, за яким Бог створює все – свобода вибору. І якщо хтось вибирає щось інше, то винен він, а не Бог. Багато людей каже, ну це Бог створив зло, але Бог зла не створював. Бог дав можливість вибирати. Ми читаємо, до речі, про те, що дуже важливо для нас підмітити. Зло зародилося в серці цього ангела. Ми не знаємо, звідки воно там взялося, але зародилося воно в ньому. Він став джерелом цього. Хто несе відповідальність? Відповідальність несе той, хто перший повстав проти Бога і розповсюдив все це зло далі. Але чому Бог не діє? Багато людей так каже.
Чому Бог дивиться, спостерігає і нічого не робить? Справа в тому, що Бог не бездіяльний. Я дуже вас запрошую на завтра, і особливо на післязавтра, тому що ми будемо цю тему продовжувати. Як тільки відбулося оце відступлення від Бога, повстання людей, і навіть коли відбулося ще повстання там на небі цього величного ангела, Бог вводить і втілює в життя свій план, який так ми називаємо план спасіння, або план порятунку людини, план порятунку Всесвіту від гріха. Бог не бездіяльний. Знаєте, коли ми відкриваємо Слово Боже, ми знаходимо там, що всі ми з вами робимо вибір. Ми бачимо, що зробив свій вибір оцей ангел, який повстав проти Бога. Зробили свій вибір Адам і Єва. А ми з вами робимо вибір чи ні? Як ви скажете? Ну це питання, напевно, для кожного з нас. Чи роблю я вибір? Чи мене хтось заставляє робити постійно щось погане? Ви знаєте, наша природа людська, вона дійсно гріховна. Про це говорить Біблія. Ми про це в наступних зустрічах будемо говорити. Будемо говорити про це, як можна з цим боротися, як можна це перебороти. Разом з тим, нас ніхто не заставляє бути злими. Бог, як і тоді, перед нами ставить вибір. Він каже, дивіться, ви можете піти за мною. Моє правління – це любов, справедливість і це свобода вибору. Можете піти на інший бік, а це буде повстання і закінчиться все смертю. Разом з тим Бог дає надію. І про цю надію, друзі, будемо говорити післязавтра. Завтра також ми дещо про це поговоримо. Завтра, до речі, дуже важлива тема, тому що багато людей, особливо зараз в цей складний час, цими питаннями задаються. Тема буде про те, а що відбувається з людиною після смерті. Дуже важлива тема, яка заснована, знову ж таки, відповіді ми знайдемо з Слова Божого. Щиро вас запрошую. А на сьогодні хочу вам побажати, щоб ви постійно, ми всі, робили правильний вибір кожного дня. Як тільки ми встаємо, ми маємо право вибору. Починається він зі здоров'я, до речі, так? Ми починаємо вибирати ще з вечора, коли лягати спати, чи пити воду, чи займатися вправами і так далі. І разом з тим ми робимо вибір – бути хорошими, добрими, нести в цей світ щось добре, любов, або бути злими, бунтючними і навпаки нести конфлікт. Друзі, ми робимо вибір. А я бажаю вам, собі, звичайно, так само, духовного здоров'я, ну і фізичного також. І запрошую до молитви. Помолимось, подякуємо Богу за те, що Він не бездіяльний, Він має владу. Наш Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти наш Творець, який створив нас на основі цього фундаментального принципу. Принципу любові, принципу свободи, свободи вибору. Господи, Ти знав, що ми можемо вибрати щось інше, але Ти дав нам цей вибір. На жаль, ми часто вибираємо не те. Ми можемо піти і повірити обману того, хто повстав проти Тебе. Сатани. Але, Господи, ми просимо, щоб Ти нас зберіг від цього, щоб дав нам мудрість, розум, як робити правильний вибір кожного дня. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти є любов. Ми дякуємо, що ми маємо і відчуваємо цю любов. Ми можемо ділитися нею з іншими людьми. Допоможи нам розуміти це кожного дня. Прошу за всіх моїх друзів, які зібралися тут, благослови кожного з нас. І допоможи завжди робити правильний вибір на користь Тебе, на користь любові і добра. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Амінь.